Міністерство інфраструктури і Укрзалізниця проводять засідання в Баку з тією метою, щоб на цьому тижні ми очікуємо, що пройде перший експериментальний поїзд по маршруту Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, який фактично дасть можливість українській економіці знайти альтернативний шлях постачання товарів на ті ринки, які були завжди українські, але у зв'язку з російським транзитним і торгівельним ембаргом нам зараз вкрай складно доставляти ці товари. З прем'єрами Казахстану і Азербайджану я мав розмову. Наше завдання – це мати один єдиний наскрізний тариф, завантажити максимально цей потяг. Таким чином, якщо ми його завантажимо, то собівартість транспортування українських товарів буде суттєво нижча.